40 представників малого та середнього бізнесу не тільки з Рівного, але й з інших куточків країни зібрались на зустріч з банкіром Європейського банку реконструкції та розвитку. Відбулась така зустріч в рамках ініціативи EU for Business, яка спрямована на поліпшення бізнес-клімату в нашій країні. Програми ініціативи полегшують отримання фінансування для малого та середнього бізнесу. Власне, в рамках ініціативи EU for Business ми допомагаємо малому та середньому бізнесу розвиватися. Як ми це робимо? Ми організовуємо практичні навчальні програми, різного роду тренінги, конференції, події, які мають допомогти стати нашим підприємцям більш конкурентоспроможними, більш ефективнішими. А також ми шукаємо різного роду можливості, які відкриваються перед ними. І сьогоднішня зустріч, вона також приурочена тому, що ми зустрічаємося з банкіром ЄБРР, який безпосередньо розповідає про те, які є умови фінансування, кредитування Європейським банком реконструкції та розвитку для малого та середнього бізнесу. Програми EU for Business фінансуються ЄС, а реалізуються партнерськими організаціями. В Україні це Європейський банк реконструкції та розвитку. Передбачається, що за період дії ініціативи EU for Business до 12 мільйонів євро буде використано для підтримки прямого фінансування, яке ЄБРР надає малим підприємствам. Не менше 50 МСП отримають пряме фінансування від ЄБРР в межах спеціальної кредитної лінії обсягом 100 мільйонів євро. Представники Європейського банку реконструкції і розвитку вже діляться першими результатами. Возможності, які програма відкриває, вони, мабуть, безгранічні, тому що програма вона така всеоб'ємлюща, і вона, як я сказав, з однієї сторони, працює над підвищенням якості українського бізнесу, конкурентоспособності, управляємості, виходу на експортні ринки і так далі. А з іншої сторони, також дає можливість привлечь фінансування, яке необхідне для стрімительного росту і розвитку. Результатами нашої програми, однозначно можна говорити, являється то, що українські компанії виходять на експортні ринки, створюють нові ринки збиту, розвивають своє собственне производство, становяться більш конкурентними, нанімають більше сотрудників к себе в штат і, відповідно, виплачують більше налогів в державний бюджет України. Угода про асоціацію та зона вільної торгівлі з ЄС відкриває нові можливості для українських підприємств. А ініціатива EU for Business покликана сприяти тому, щоб український бізнес знав про ці можливості і використовував їх, причому сприяти як фінансово, так і консультаційно. Якщо на певному етапі розвитку компанія потребує певних порад, певних набуття нових навиків для того, щоб впровадити якісь інновації, здійснити певні зміни в управлінні компанією, в такій ситуації ЄБРР може надати пораду щодо фахівців, які можливо залучити, та надати грантову допомогу, безповоротню фінансову допомогу для того, щоб оплатити частину роботи такого фахівця. Консультації, які ми підтримуємо, на які ми надаємо гранти, можуть бути дуже різними. Це може бути грант на впровадження автоматизації, на залучення фахівця для розробки маркетингової стратегії або для розробки сайту, для впровадження систем якості та для багато різноманітних консалтингових проєктів. Вся діяльність ЄС спрямована на підтримку МСП в країнах Східного партнерства, є частиною ініціативи EU for Business. Тобто підтримку отримують також підприємства з Азербайджану, Білорусі, Вірменії, Грузії та Молдови.